Від сьогодні субсидії готівкою почали отримувати не пенсіонери. Яким було призначено субсидії до кінця минулого року, на те є відповідна постанова Кабміну. Тема дня на Суспільному. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови, а нині вона про те, хто і за яких умов може отримувати субсидії грошима і як при цьому уникнути черг у відділеннях Ощадбанку. Наші експерти – заступник директора Департаменту соцзахисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Микола Дідик і заступниця начальника обласного управління Ощадбанку Людмила Войтенко. Добрий вечір. Доброго вечора. Насамперед наголошу, що з 4 березня субсидіанти-пенсіонери розпочали отримувати субсидії готівкою, а віднині таку можливість отримали ті, хто не на пенсії. І спершу про них. Пане Миколо, скільки домогосподарств в області претендують на отримання субсидії грошима від цього дня не пенсіонерів? Що стосується, ну, і пенсіонерів, і не пенсіонерів, то ми подали наше управління соціального захисту населення Мінсоцполітики реєстр на виплату, на монетизацію субсидій. Це близько 140 тисяч домогосподарств на суму 250 мільйонів гривень. Тобто тут частка є десь пенсіонерів, близько 100 тисяч домогосподарств, ну, все інше йдуть через систему Ощадбанку. Це ви говорите про монетизацію загалом, чи саме от про ті виплати, які ми говоримо сьогодні? Що це про ці виплати, які ми сьогодні говоримо. А в цілому ви знаєте, що сьогодні урядом запроваджено два шляхи монетизації. Один шлях монетизації – це для тих, яким субсидія призначається вперше з січня місяця цього року. Це через систему Ощадбанку, з яким вони будуть розраховуватися з виконавцями послуг, і те, що залишиться, економія залишиться цим отримувачем субсидій. І друга – це для тих сімей, яким субсидія була призначена з опалювального періоду 2018 року, тобто з 2018 по грудень 2018, ну і ті також, які в січні звернулися, але субсидія призначається з минулого року. Оцим зараз, за яку мова ведеться, от зараз вся в грошовій формі, і через Ощадбанк, і через пенсійний фонд, які сьогодні будуть виплачувати, вже виплачують таку субсидію в готівковій формі, через установи банків, де громадяни отримали пенсію, і також через поштове відділення, якщо вони там отримали цю пенсію. Пані Людмило, в область уже, ну, в Ощадбанк уже прийшла вся сума необхідна для виплати от цій категорії субсидіантів? Так, сьогодні всі установи Ощадного банку області розпочали роботу по обслуговуванню субсидіантів, які як є нашими клієнтами, так і до цього не були клієнтами Ощадного банку. Є два шляхи, яким вони можуть отримати субсидію, яка їм призначена у 2018 році. Безпосередньо отримати грошовий переказ в будь-якій установі Ощадного банку, пред'явивши для цього лише паспорт і код, або відкрити поточний нарахунок, на який ця субсидія буде зарахована, і подальші дві виплати в квітні і в травні вже будуть проводитись безпосередньо на картковий рахунок таких субсидіантів. Скільки людей от сьогодні вже отримали кошти, саме тих непенсіонерів? Про які, ну, якщо ми говоримо про непенсіонерів, то така оперативна інформація, яку на завершення робочого дня сьогодні, майже 400 чоловік отримали готівку шляхом отримання грошового переказу, і близько 300 чоловік відкрили поточні рахунки, на які їм, власне, зарахована ця субсидія. Вони вже зможуть використовувати платіжну картку як платіжний засіб, в тому числі для розрахунків оплати комунальних платежів. От моя колега Вікторія Зелінська сьогодні була у Хмельницькому центральному відділенні Ощадбанку, поспілкувалася із першими отримувачами субсидії готівкою. Подивимось і продовжимо розмову. Хмельничанка Лілля Шміголь прийшла оформити картку на субсидію. Жінка розповідає, була невелика черга. Оформлення зайняло 10 хвилин часу. Кожного там після 12 числа будуть гроші кидатися на цю карточку. І нам буде зручно. Ну, хочете, знімаєте, нам її пояснили, хочете, не знімаєте, хочете, можете накопичити, на ця карточка може бути, якщо ми не знімаємо ці кошти, що субсидії приходять, накопичується, і потім якийсь відсоток, ще, ну, ще краще для людей, бо, ну, хто не знімати буде, ми накопичили на карточку. Про те, що потрібно відкрити власний рахунок, на який надходитимуть кошти субсидії, довідалась із засобів масової інформації та соціальних мереж. Особисте повідомлення не отримувала. Ні, не надходить, повідомлення буде пізніше. Мені пояснили, що буде 26 числа, прийде повідомлення, що прийшла, забрала просто карточку. Що
Щоб скористатись монетизацією, необхідно сплатити повну суму за спожиті комунальні послуги на початку кожного місяця з урахуванням призначених субсидій. Про це розповідає начальник управління Департаменту соцзахисту населення Вадим Маруняк. За його словами, в області одержувачів субсидій 140 тисяч, з них 43 тисячі – люди не пенсійного віку, інші – пенсіонери. Якщо вартість цієї послуги, певної послуги була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Готівкові кошти субсидіанти непенсійного віку отримуватимуть від сьогодні – пенсіонери разом з пенсією. Це стосується тих, кому призначили субсидію не пізніше 1 січня цього року. Виплати клієнтам, які не є субсидіантами, здійснюються з 12 числа. І так буде здійснюватись поспіль 3 місяці – березень, квітень, травень. В березні, власне, виплачується субсидія за лютий місяць. В квітні виплачуватиметься субсидія за березень, в травні виплачуватиметься субсидія за квітень місяць. До завершення опалювального сезону. Щоб не стояти в живих чергах, можна зробити це в електронний спосіб, додає Людмила Войтенко. Пані Людмило, от сьогодні більше людей було в електронних чергах чи все ж таки в живих у відділеннях Ощадбанків? Ну, анонсовано було початок виплати саме 12 числа, реєструватись можна було починати вже з початку березня, призначати зустрічі. Ну, зазвичай люди в нас хочуть все зробити в перший день, тому сьогодні ми відчували великий наплив клієнтів. Разом з тим, наші працівники допомагали проводити цю електронну реєстрацію для того, щоб обрати саме зручний час, зручне відділення для клієнтів. Можна також скористатися послугами контакт-центру Ощадного банку, телефон 8 800 210 800, це безкоштовний номер. Я попрошу операторів, будь ласка, попрошу режисера, виведіть телефончик на екран. Так, прошу. Власне, за цим номером можна, зателефонувавши, обрати відділення, призначити час і дату зустрічі для того, щоб отримати свою субсидію в грошовій формі і відкрити відповідні рахунки в Ощадному банку. На сайті Ощадбанку є покрокова схема перерахування субсидій тим людям, яким нарахували їх до кінця минулого року, ну, власне, про яких ми сьогодні говоримо. Ми виводимо її на екран, там не чітко видно, тому прошу вас, пані Людмило, озвучити ці основні кроки. Ну, основні моменти. Субсидія стосується двох категорій громадян, які є пенсіонерами і які не є пенсіонерами. Для пенсіонерів все зручно і зрозуміло. Вони отримують субсидію у той спосіб, у який отримують пенсію. Будь-то будь-яка банківська установа, в тому числі Ощадний банк, чи відділення Укрпошти, які здійснює доставку пенсії. В ті числа, в які людина отримує пенсію, саме в це число вона отримує також і субсидію. Якщо людина не є пенсіонером, а по Хмельниччині ми говоримо, це 43 тисячі таких громадян, вони повинні звернутися в найближчі до них установу Ощадного банку і отримати свою субсидію. Ця робота, як повторюся, розпочалася сьогодні з 12 числа. Для того, щоб уникнути і максимально створити комфортні умови обслуговування нашим клієнтам, запроваджено електронну реєстрацію, попередню електронну реєстрацію на сайті банку. Там, де людина обирає відділення, обирає зручний час, дату для того, щоб підійти і в свій час отримати субсидію. Загалом, от на перших три дня в нас вже зареєстрованих є понад 2000 клієнтів, які визначили зручні для них установи банку і час для відвідань Ощадного банку. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. У мене одне запитання. Яка дякую сума буде? За запитання. Як знати, яка? Ну, власне, субсидія буде в тому розмірі, в якому вона призначена. Якщо людина вже має відкрити рахунок і є нашим клієнтом, то перевірити баланс вона може... Як в звичайний спосіб? Звичайний спосіб, так. СМС отримує, якщо підключена така послуга, то їй мало би не дійти СМС-інформування про суму зарахування. Постанова Кабміну про перехід до виплати субсидій у грошовій формі от саме з березня вийшла 6 лютого. От вистачило часу для того, щоб організувати оцей весь процес з виплатами, пане Микола? Ну, я хочу зазначити, що як тільки вона вийшла, ця постанова, ми з нашими партнерами провели ряд зустрічей, нарад, де чітко обговорили питання наших спільних дій. Зустрічалися і з Пенсійним фондом, і з представниками Ощадбанку, із установами Укрпошти, ми все обговорили чітко і так далі. Звичайно, були певні затримки технічного характеру, необхідно було програмне забезпечення, яке розроблялося інформаційно-обчислювальним центром Мінсоцполітики України.
Тому, коли воно надійшло, ми його, звичайно, опробували, це програмне забезпечення, опрацювали, спрямували його в наші структурні підрозділи спецтанців захисту населення і після того відповідними реєстрами електронні підготовили і спрямували в Мінсоцполітики. Тобто в цьому виплатному процесі задіяні, звичайно, всі структури і чітко визначено, хто чим займається, чітко прописано. І тому кожен знав, що робити, звичайно, і своєчасно ми подали і своєчасно ви бачите кінцевий результат виплата розпочата. Пані Людмило, ви ще банку так само все встигли вчасно чи ще щось паралельно дороблюєте, допрацьовуєте? Сьогодні перший день виплат, я повторюсь, людей дійсно було достатня кількість, всі хотіли отримати субсидію в перший день виплат. Разом з тим ми справилися і ті перекази, виплати і ті відкриті рахунки, кількість, які говорять саме за себе. Я думаю, що мережа Ощадного банку і загалом по Україні, по Хмельницькій області, ми налічуємо 58 установ, 19 з яких у місті Хмельницький знаходяться. Це є достатньо розгалуження для того, щоб максимально комфортні створити умови для наших клієнтів. І можемо запевнити, верніше, чи ви можете запевнити, що коштів для цього вже вистачає? Тому що я запитала, ви казали, що почали виплати, а от чи є вже повністю для цього кошти? Фінансування є, так, звичайно. І ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора вам. Здравствуйте. Таке запитання. У мене на доньку оформлена субсидія, але донька живе трохи далеко і з маленькою дитиною в декреті зараз. Чи можу я як мама отримати замість неї і оформити на себе ту субсидію, чи ні? Дякуємо вам. Дякуємо за запитання. Якщо мова йде про вже призначену субсидію і отримати оцей грошовий переказ, можна виключно по довіреності. Якщо донька не має змоги, власне, з'явитися і зареєструватися, то тут діють норми нашого цивільного законодавства і однозначно виплата буде здійснюватися особі, яка має на те відповідні повноваження. У постанові Кабміну прописано, що «Укрпошта» має здійснити доставку субсидіантам персональних повідомлень про надання житлової субсидії у готівковій формі. Директор Хмельницької дирекції «Укрпошти» Олег Хавронюк запевнив телефоном, що із поставленою задачею в області справились. Послухаємо. Станом на 12 березня 2019 року ми отримали 139 860 повідомлень. Із них вручено вже станом на сьогодні 139 507. Повернуто 97. Що таке повернуто? Повернуто – це небіжчики, виїхали люди в другі країни і так далі. Тобто це ті, які ми конкретно вже знаємо, і 97 цих повідомлень передано в соцзахист. Залишок у нас залишився 256. Но станом за сьогодні ми закриваємо день на 18 годин. Я думаю, що всі 100% будуть опрацьовані, так що у нас в цьому плані все нормально. Ми маємо телефонний дзвінок, але прошу буквально хвилиночку зачекати. Пане Миколо, от такого способу інформування за допомогою Укрпошти достатньо? Чи, можливо, вдавалися ще до якихось додаткових способів для того, щоб повідомити людям? Це самий дієвий спосіб, коли кожна сім'я, яка отримує субсидію, їй приходить персональне повідомлення, де чітко розписано. Ну і все інше, всі засоби масової інформації, всі сайти, повністю виїзні мобільні офіси, все практично сьогодні система, будемо казати, яка засобів масової інформації, тут достатньо надало інформації. Всі служби спрацювали. Люди, звичайно, знають. Угу. Є певні питання, звичайно, звертаються. Дякую і приділимо увагу глядачеві. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Здравствуйте, слухаємо вас. Добрий вечір. А скажіть, пожалуйста, а ті гроші, що як сказати, зекономлені гроші, от в мене 4,5 тисячі зекономлених грошей, чи будуть вони повертатися, чи будуть їх забирати, чи як? Дякуємо за запитання. Ну, ті гроші, які ще раніше були зекономлені, я просто не знаю, за цей опалювальний період, понятно, вже розказували. Це може, очевидно, за ті гроші, які ще були в минулому році, позаминулому опалювальному періоду, вона більше за це мова йдеться. То просто-напросто ці кошти, вони залишаються в державному бюджеті,
І тільки були виплачуються тим домогосподарствам, які не знаходились на індивідуальному опаленні, газовому і електроопаленні. Там виплачувалася сума 100 кубометрів газу еквівалентом до 700 гривень і 150 кВт-годин, хто на такому видах опалення. Тобто, фактично, сьогодні майже 99% всім виплачено такі суми. А зараз вже от ми розказуємо за такі значить, шляхи монетизації один спосіб під другий. То тут в грошовій формі вже отримаємо. Скажіть, ви почали говорити про те, що це йде два етапи, ми говоримо сьогодні про один із них. Оці процеси йдуть зараз паралельно, а згодом вони мають якимось чином асимілюватися, чи як? Чи будуть визначати, який кращий? Бо це ж як Напевно, тут буде уряд приймати рішення і дивитися, як сьогодні будуть сплачувати за житлово-комунальні послуги ті громадяни, яким виплачена субсидія в готівковій формі, як будуть сплачувати, яка буде заборгованість і так далі. Але, зрозуміло, планується ще, звичайно, певні етапи монетизації субсидій. А з 1 травня ще планують запровадити монетизацію пільг на житлово-комунальні послуги. Тому будемо дивитися, які ще будуть прийматися рішення уряду. Можливо, це буде один із способів. Зрозуміло, маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Я хотіла запитати про питання. Я одержую пенсію в Приватбанку. І хочу знати, чи мені будуть перераховувати субсидії на Приватбанк, чи треба відкрити рахунок. Дякуємо за запитання. Прошу, пані Людмила. Ми би з радістю відкрили вам пенсійний рахунок і раді будемо вас бачити в будь-якій установі Ощадного банку. Тому, якщо ви вирішите змінити банк обслуговуючий, який виплачує вам пенсію, вітаємо в Ощадному банку. Але якщо говоримо зараз вже про субсидію, то в березні місяці субсидію ви маєте отримати в Приватбанку. Вона буде профінансована в ту дату, в яку ви отримуєте пенсію. Дякую. От живі гроші для розрахунків за комунальні послуги виплачуються от безпосередньо одержувачам субсидій. А якщо людина отримає і витратить от для інших потреб, що тоді? Це вже питання цієї сім'ї, яка отримує субсидію. Тут конкретна сума йде адресна. Це субсидія в готівковій формі. Є певну частинку, наприклад, скільки вона от за лютий місяць, так? Скільки їй треба сплачувати за житлово-комунальні послуги? Ну, наприклад, 1500 гривень. Їй субсидія надана 1000 гривень. Вона цю 1000 вона обов'язково повинна спрямувати для того, щоб розрахуватися за житлово-комунальні послуги там 1500. Тобто, свого сімейного бюджету вона ще повинна відповідну суму додати 500 гривень і повністю розрахуватися за житлово-комунальні послуги, щоб в неї не було субсидій, щоб в неї не було боргів. Звичайно, то її право вона може використати. Як? Якщо в неї є потреби користатися. Але зрозуміло, це в неї виникне заборгованість тоді. Тоді вже інше питання. Тобто до громадяни повинні обов'язково сплачувати за житлово-комунальні послуги. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Здравствуйте, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Хмельницький, Ткач, Прибузька. Я тільки що там включив, почув таке інтересне повідомлення, що Укрпошта повинна всіх повідомити, яку суму дали всім субсидії, да? Якщо я не помилився. Ну, ми сьогодні... Це перше запитання. Я получаю субсидії на мені? Да, ніхто. Тепер скажіть, будь ласка, недавно був перерахунок субсидій, назначили всім субсидії. От назначили субсидії, а зараз з 1 березня вже подорожчала енергія, в травні дорожає все. Чи буде перерахунок субсидій? Ми почули вас. Дякую вам. Будь ласка, скажіть, чи Укрпошта мала повідомляти про розмір субсидії і ні, стосовно це перерахунку? Це відповідно зразка персональні повідомлення про виплату, те, що доставили. Просто стандартні? Стандартні, да, повідомлення для всіх. Так, що стосується, понятно, є порядком визначені певні умови, за яких проводиться перерахунок субсидії.
Але якщо зараз, наприклад, розрахована субсидія, за лютий місяць сьогодні вона виплачується, понятно, далі буде в квітні виплачуватись там до березня і так далі. Якщо буде відповідний перерахунок, це ж відповідна програма є, також буде коригуватися, і вже конкретна сума конкретному субсидіанту, вона буде визначена, враховуючи, якщо які будуть коригування перерахунки субсидій. І ще маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталя з Хмельницького. У мене мама інвалід другої групи загального захворювання. При отриманні пенсії нам гроші, які призначені на субсидії, не принесли. Де, куди мені далі звертатись? Звернутись, да, відділення Ощадного банку. Разом з тим, я хочу наголосити, ви маєте мати при собі довіреність. І може таке статися, що ця субсидія була перерахована на Ощадний банк для виплати через систему термінових переказів «Швидка копійка», і ми зможемо її виплатити. Вам потрібно мати при собі всі дані по мамі, по субсидіанту, і належним чином завірену довіреність, щоб представляти її інтереси. А скажіть, живі гроші для розрахунку за комуналку субсидіанти повинні отримати в обов'язковому порядку, чи це за бажанням? В обов'язковому порядку субсидію. Ну, звичайно, їм сума, та сума, яка їм нарахована, вона повинні отримати. Ну, можливо, і такі люди знайдуться, що не захотять отримати. Ну, це таке, це вже бажання людей. І такі можуть бути якісь певний відсоток. А що але тоді? Вони нікуди ця сума не дінеться, вони все рівно по тому через певний період. Але є різні люди, можливо, і деякі захотять її не отримувати. Ну, не думаю, що такі буде. Я можу дати доповнення. Якщо люди дійсно не виявлять бажання отримати цю субсидію, то по спливу 3 місяців ці кошти будуть повернуті на Мінсоцполітики. Тобто ті виплати, які здійснюються без зарахування на поточні рахунки, а призначені для виплати готівкою через систему термінових переказів, якщо клієнт їх не отримує протягом 3 місяців, вони будуть повернуті. І якщо, наприклад, така ситуація була пов'язана із тим, що людина або захворіла, бо все ж буває в житті, там потребувала тривалого лікування, або якесь тривале відрядження, чи буде можливість потім якось відновити? 3 місяці – це доволі великий період для того, щоб мати змогу отримати. Разом з тим, можна скористатись правом і передоручити комусь отримання цієї субсидії, для цього посвідчити довіреність. По лінії пенсійного фонду там, звичайно, дещо термін більші, але також ці гроші все рівно не пропадуть. Якщо певні причини, по певним причинам, таким поважним, то вона все рівно не отримає. Ну, має бути обґрунтування цих причин. Ну, навіть не поважні причини, з якихось причин не отримує. Все рівно ця сума ж не, все рівно на наступний період вона отримає. І на завершення ще стосовно пенсіонерів, як ми вже говорили, 4 березня вони отримують субсидії готівкою, одночасно із пенсіями. Тобто там все відбувається автоматично, так? Їм нікуди додатково звертатися не треба. Через пенсійний фонд? Ні-ні, ми говоримо, що 4 березня оці субсидії готівкою, про які ми говоримо, так, що сьогодні отримують, у них все автоматично, паралельно з пенсіями вони отримують. Так, так. Паралельно з пенсіями отримується субсидія. Одна відомість подається, і вже за яким способом вона отримує пенсію, то і за таким відповідно визначені, відповідно до графіків дні, вона і отримує пенсію плюс субсидію. І ще раз на завершення, прошу, пані Людмило, ті виплати, про які ми сьогодні говоримо, вони розраховані тільки до травня, так? Так, саме так. Це субсидії за лютий, березень і квітень місяць будуть виплачені в березні, квітні і травні місяці поточного року. Далі це все не продовжується, а що тоді далі чекати людям? Ну, перший етап монетизації субсидій, який розпочався в січні поточного року, всі субсидіанти, яким вона призначена була в поточному році, там дещо інший механізм, про який ми вже також не раз говорили, там іде безготівкове перерахування коштів безпосередньо комунальним підприємствам. Все зрозуміло. Я вам дякую за участь. Час нашого ефіру добіг кінця. Дякую вам. Дякую вам за активність і увагу, шановні глядачі, і ті, хто буде слухати нашу радіоверсію. Ми сьогодні говорили про субсидії готівкою, які сьогодні почали отримувати не пенсіонери. Завтра у цій же порі чекатимемо вас із новою темою. Гарного вечора, нехай щастить!